14-томне зібрання творів Лесі Українки презентували у волинських школах. Протягом тижня представники університету побували у Підгайцях, Піддубцях, Боратині та Гіркій Полонці. Під час презентації вчителі та учні почули про особливості підготовки видання, його змістове та тематичне наповнення, а також чимало іншої цікавої інформації. Подібні заходи планують проводити і в інших навчальних закладах Волині та України.